Плавно, чуттєво, з повною довірою танцюють бачату Петро та Олена. Пара одружена 12 років та виховує двох донечок. А ще 2 роки тому їхній шлюб був на межі розриву. Ну, була криза, звісно, така у відносинах трошки. Потребувала якогось перезаваження, якихось нових емоцій. Ми знайшли це на танцях. Можна сказати, що танці врятували наш шлюб. Тепер двічі на тиждень після роботи, подалі від домашніх справ, Петро та Олена занурюються у світ домініканської бачати. Завдяки танцям я відчуваю себе більш привабливою, більш розкутішою і більш певною в собі. Чоловік так менш рівніший. За вчителів теж сімейна пара – Тетяна та Дмитро. 2, 3, 4, 5 і 6. Музика бачати про любов, пристрасть і водночас ніжність до партнера. Такі ж почуття має передавати і танець, переконує Тетяна. Втім, головне – правильний розподіл ролей. Ми навчаємо не тільки танцювати те, що мені подобається, ми навчаємо відчувати імпульс чоловіка. Ми навчаємо довіряти чоловікові не тільки в танці, але й в житті. Я кажу так, не ведемо, дівчата, розслабились, довіряємо, йдемо за партнером, не спішимо. Свого партнера не тільки на паркеті, а й у житті знайшла Катерина Ковальова. На тренуванні я проходила попс і ми побачились. Ми стали в парі танцювати, я, звісно, не одразу зрозуміла, але потім з кожною зустрічю зрозуміла і відчула це серце. Зустрічаються вже місяць, поки дівчина не афішує свого бранця. Лише каже, що звати його Олександр і що додатково ходять на індивідуальні заняття. Сьогодні Катерина танцює з іншими партнерами. Серед них Роман Ратушнюк. Ще півроку тому він і гадки не мав, що його життя зміниться і він забуде про самотність. Познайомився на танцях з дівчиною і зараз ми зустрічаємося. Тому танці, скажімо, не лише ось тут розвивають нас, а й за залом також дають такий великий поштовх для розвитку певних відносин. Роман захопився бачатою випадково, коли ввечері йшов із роботи додому. Просто неба група людей танцювали у ритмі кохання. Такі флешмоби любить організовувати тренер Дмитро. Це моя натура така, розкачувати багато людей. Коли ти танцюєш в залі, займаєшся, да? Ти тільки в залі, і тебе ніхто не бачить, деякі інша там людина. А виходячи на вулицю, це є, ну, дійсно, як я таке зараз слово часто говорить, вихід з комфорту. Ну, насправді воно так і є, тому що ти виходиш, ми танцюємо на вулиці, їдуть машини, йдуть знайомі люди, і вийти станцювати – це насправді нелегко. Тому якби дуже круто, люди виходять, танцюють, показують іншим, що це можливо. І неважливо, скільки тобі років, яка в тебе вага. Ти просто приходиш, танцюєш, отримуєш задоволення, ти отримуєш танцювальну сім'ю, друзів, а ще й половинку, можливо, зустрінеш, або якщо в тебе є стосунки, вони в тебе покращуються.